said, she said, crowd. I know that ain't nobody perfect. I give props to those who deserve it. And believe me, y'all, he's worth it. So here's to the future, cause we got through the past. I finally found somebody that could make me laugh. You so crazy. I think I wanna have your baby. Only you. Угу. Ну що, готові? Вадим, ти не лякай мене. Ото вистрибну на ходу. Мене тільки не трогайте, чули? Ну як будеш летіти, то буду трогати. Все, готові? Так ти, Вадим. Твою мать, в мене серце стає, ти що? Вадим! Блять! Ти що? Došao sam da te ubijem. Eto dotle, opa. Мені здається, що я працюю в дурдомі. Ханода. Ханода. Пожалуй. Ханода. Ай, ма. Пія. Твезла, що твезла? А? Dress! Co jest, kurwa? Mordo! Pingwin! Austriacki pingwin! Молодой человек, не рви газету, порви меня. Делай мне ребенка, я ремонт доплачу. Wow, doctor. Qué lindo me quedó la carita. Puedo respirar mejor. Gracias. Давай, поїхав, покатайся. На чому я їжджу? Я їжджу на Рено, тому що я не парюся. Я зранку встав, ключ зажигання і поїхав. У мене в ці Рено постійний повний бак. Я не думаю про ту солярку, я не думаю, що я там ту машину десь коцну. Вона так у мене поламалася і кинув під забор. Алло, евакуатор, прийдіть заберіть. Що там? I'm done. Cut the show. I'm done. Take me off. Колюня йде на перший льот. Стрьомно, звісно. Трещить усе. О, рано, Колюня, рано, рано.